Вільгельм Густлов, німецький океанський лайнер, потоплений радянським підводним човном 30 січня 1945 року. За оцінками, 9 тисяч пасажирів загинули під час затоплення, що робить його найбільшою морською катастрофою в історії. Густлов був першим кораблем, побудований спеціально для програми Німецького робітничного фронту «Сила через радість», яка субсидувала дозвілля німецьких робітників. Він мав довжину 208,5 метрів і важив понад 25 тисяч тонн. Корабель був названий на честь лідера швейцарської нацистської партії, який був убитий 4 лютого 1936 року і був спущений на воду Адольфа Гітлера 5 травня 1937 року. Густлов вирушив у свій перший рейс 24 березня 1938 року і протягом 17 місяців здійснив близько 50 круїзів, перевізши близько 65 тисяч відпочиваючих. Корабель мав достатньо місця, щоб вмістити приблизно 10 тисяч осіб, у тому числі близько 900 членів екіпажу. У пропагандистських цілях всі каюти на борту Густлова були за розміром і розподілені однаково, що робило Густлов, принаймні на вигляд, кораблем без соціальних класів. Єдиним винятком була одна, більша каюта, зарезервована для Гітлера. Однак просто забронювати рейс на Густлов не вдалося. Людей, яким дозволили подорожувати на флагманському кораблі, обирала партія. Окрім роботи як круїзного лайнера, Густлов використовувався для місій, орієнтованих на громадськість. 10 квітня 1938 року він функціонував як виробнича дільниця для німців та австрійців, які проживали в Англії, для голосування за анексію Австрії. У травні 1939 року Густлов разом з іншими кораблями флоту отримав наказ повернути солдатів легіону «Кондор» до Німеччини після закінчення громадянської війни в Іспанії. З початком Другої світової війни Густлов був реквізований німецьким флотом для використання як госпітальне судно у Балтійському морі та Норвегії. 3 листопада 1940 року він стояв на якорі в Дині, Польща, щоб служити казармою для 2-ї навчальної дивізії підводних човнів. Під час повітряної атаки США на гавань 9 жовтня 1943 року корабель отримав незначні пошкодження. Коли Червона армія наступала на Східну Прусію, адмірал Карл Деніц почав підготовку до операції «Ганнібал» – масової евакуації німецьких військ і цивільного населення з цього району. Починаючи з 21 січня 1945 року, приблизно 2 мільйони німців були перекинуті на захід в ході операції, яка значно перевищувала британську евакуацію в Дюнкерку. Густлову було наказано доставити солдатів 2-ї начальної дивізії підводних човнів на захід Німеччини. 25 січня корабель почав приймати на борт інших біженців, і до обіду 29 січня кількість досягла 7956 людей, коли реєстрація була припинена. Свідки підрахували, що, можливо, після цього на борт піднялося ще 2 тисячі людей. Невдовзі після полудня 30 січня Густлов покинув гавань. Хоча спочатку планувалося, що Густлов буде лише одним елементом у більшому конвої, механічні проблеми змусили 2 кораблі повернути назад, і Густлов супроводжував лише торпедний катер «Льове». Оскільки він був стурбований тим, що двигуни Густлова вийдуть з ладу після багатьох років простою, капітан Фрідріх Петерсен вирішив, що корабель буде рухатись зі швидкістю не більше 12 вузлів. Роблячи це, він проігнорував пораду Вільгельма Зана, командира 2-ї навчальної дивізії підводних човнів, який стверджував, що збільшення швидкості до 15 вузлів зменшить ймовірність атаки, оскільки радянські підводні човни не зможуть встигнути. Петерсен також відхилив рекомендацію першого офіцера Луїса Різа, який порадив курс, що охоплює узбережжя. Врешті-решт, Густлов попрямував до глибоководного маршруту, який, як відомо, був вільний від мін. О 9 годині 16 хвилині Густлов був уражений 3 торпедами і продовжував тонути протягом 1 години. Корабель перевозив рятувальні шлюпки і плоти для 5 тисяч чоловіків. Але багато рятувальних засобів були примезлі до палуби, а їх ефективне використання було ще більше ускладнено тим фактом, що одна з торпед влучила приміщення екіпажу, бивши тих, хто найкраще навчений справлятися з ситуацією. 9 суден протягом ночі приймали тих, хто вижив. За оцінками, з приблизно 10 тисяч людей,
які перебували на борту Гуслава, лише 1000 могли бути зареєстровані як ті, хто вижив. Що робить це затоплення з найбільшою кількістю загиблих в історії морської галузі. Незважаючи на велику кількість загиблих серед цивільного населення, звинувачення в тому, що затоплення Гуслава було військовим злочином, в основному не обґрунтовані. Через наявність зброї та майже 239 військовослужбовців на борту.